Не вперше користується ковідною тисячею житель обласного центру Дмитро. Каже, вдруге за віртуальні кошти відвідує кінотеатр. Отримав другу дозу, от вирішив скористатися дією. Отримав ковідну тисячу і так як полюбляю ходити в кіно, то думаю, що це приємна нагода така сходити і витратити її на це. 25% відвідувачів користуються віртуальною карткою для розрахунку за сеанс кіно в одному із кінотеатрів Хмельницького, розповідає менеджер з маркетингу Володимир Данілов. Січень взагалі є класичним місяцем, коли кількість глядачів в кінотеатрах збільшується, але насправді ми також там спілкувалися зі своїми колегами по цеху. Дійсно прослідковується збільшення людей в кінотеатрах і вони дійсно активно використовують ці гроші. Від початку року, 2 січня, говорить Володимир Данілов, в кінотеатрі поставлений рекорд по відвідуванні сеансів кіно. І ми думаємо, що весь січень буде продовжуватись в такому форматі. У нас взагалі 7 залів, повна навантаженість – це 500 місць. І от дійсно ми на вихідні відчуваємо, що у нас майже всі зали солдаут і дійсно дуже багато людей. За його словами, працівники кінотеатру пояснюють відвідувачам, як можна скористуватися ковідною тисячею з віртуальної картки. Багато людей звертається до нас з допомогою про те, як, наприклад, чи можна скористатися, як нею скористатися, чи тільки квитки, чи можна і снеки, попкорн на барі використати. І, звісно, ми людям відповідаємо, це всі канали там в соцмережах, на сайт нам пишуть, нам телефонують, ось, і люди, активно цим дійсно цікавляться. Перше ковідною тисячею в книжковому магазині розраховувалась жителька обласного центру. На камеру дівчина відмовилась говорити, не на камеру, каже, сьогодні за віртуальні кошти купила 3 книги. За словами керуючої книжковим магазином Оксани Францкевич, у 2 рази збільшилась кількість відвідувачів у їх книгарні. На протязі останнього місяця, коли почали отримувати люди цю ковідну тисячу на картку, мабуть, поток покупців і відвідувачів магазину збільшився в два рази. Ми очікували, звичайно, такий наплив, але ми більше очікували, думали, що це будуть наші постійні клієнти. А зараз, на протязі цього останнього місяця, приходять люди, які от перше відвідують якби книгарні і купують книжки. Оксана Францкевич каже, половина із відвідувачів книгарні користується ковідною тисячею. Оскільки в листопаді місяці було, скажімо так, де дуже такі обмеження карантинні, дуже було важко і для книгарні, взагалі для бізнесу, для торгівлі, то зараз це дуже приємний сюрприз, що люди саме пішли і є можливість скористатися цією пропозицією і купувати книжки. Ну і, скажімо так, серед відвідувачів десь приблизно половина на половину – це люди іменно і покупці, які іменно розраховуються цією ковідною тисячою. Швидкість надходження ковідної тисячі залежить від кількості осіб, які зареєстрували картку у відповідному банку. Телефоном розповіла головна спеціалістка обласного відділу цифрової трансформації та культури Вікторія Остапюк. Якщо людина зареєструвалася до 19 грудня, але кошти на даний момент ще не прийшли, насамперед необхідно перевірити у застосунку «Дія» актуальні заявки. Для цього необхідно перейти у застосунок, вибрати категорію послуги, потім є підтримка. Якщо заявка є актуальною, тоді необхідно ще чекати. За словами Вікторії Остапюк, усю суму коштів необхідно використати протягом 4 місяців з дня надходження тисячі. У разі невикористання кошти повертаються до державного бюджету. Вікторія Остапюк говорить, ковідну тисячу люди можуть витратити у таких установах. Книжкові магазини, кінотеатри, театри, спортзали, музеї, концерти, залізничні квитки та авіаквитки по Україні. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.